Ліна Костенко. Вже почалось, мабуть, майбутнє. Оце либон вже почалось. Не забувайте, незабутнє, воно вже і неєм взялось. І не знецінюйте коштовне, не загубіться у юрбі. Не проміняйте неповторне на 100 ерзаців у собі. Минають фронди і жіронди, минає славне і гучне. Шукайте посмішку Джоконди, вона ніколи не мине. Любіть травинку і тваринку, і сонце завтрашнього дня, вечірню в попелі жаринку, шляхетну і нохідь коня. Згадайте в поспіху вагона, невідворотності зникань, як Рафаелівська Мадонна, у вічі дивиться вікам. В епоху спорту і синтетики людей велика ряснота. Нехай тендітні пальці етики торкнуть вам серце і вуста.